Доброго дня, в ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Масову загибель риби зафіксували у Хмельницькому. Про випадок на річці Плосці нам повідомила хмельничанка з мікрорайону Ближні Гречани Олена Кибалка. За її словами, можлива причина загибелі риби – прорив каналізації. Зараз на місці події працюють наші кореспонденти. Подробиці у наступних випусках новин. Від сьогодні, 4 липня, жителям Хмельниччини розпочали виплачувати пенсії за новим перерахунком. Про це повідомила заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлія Ковальчук. За її словами, провели перерахунок мінімальної та максимальної пенсійної виплати, надбавок за особливі заслуги перед державою, доплат за понаднормовий стаж, крім працюючих осіб, ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Головним управлінням такий перерахунок вже проведено, і пенсіонери отримають збільшену виплату вже в липні місяці. Так як виплатний період починається 4 числа, то 4 числа пенсіонери вже отримають пенсію в нових розмірах. У зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, то, як зазвичай, 87% пенсіонерів підлягають такому перерахунку. Даний перерахунок проводиться автоматично, звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно. Роз'яснення щодо перерахунку можна отримати в кожному сервісному центрі Головного управління Пенсійного фонду, які знаходяться в районних центрах нашої області. За її словами, найбільше зросли пенсійні виплати інвалідам війни. Інваліди війни, в нас мінімальна їх пенсійна виплата до 1 липня становила 285% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це для інвалідів війни першої групи. Відповідно до постанови 543, це вже буде становити 650% прожиткового мінімуму. Для інвалідів війни другої групи це підвищення буде становити 525%. Для інвалідів війни третьої групи таке підвищення складатиме 360%. Нагадаю, прожитковий мінімум та мінімальна пенсійна виплата до цього часу становили 1497 гривні, а з 1 липня це 1564 гривні. Наступний перерахунок пенсії та надбавок буде проведено з 1 грудня цього року згідно із Законом про державний бюджет України на 2019 рік. Вчора ввечері ще 3 дітей з табору «Салют» Миколаївської області, де відпочивають 114 дітей з Кам'янця-Подільського, госпіталізували. Їх скобливо направили до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Три дитини з табору «Салют» о 16:50 доставили до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Раніше їх вже оглядали лікарі. Зараз вони госпіталізовані із попереднім діагнозом – харчова інфекція. Діти поступили з ознаками харчової токсикоінфекції. Це блювота, рідкий стилець та підвищення температури. Всі лікуються і обстежуються. Ця група інфекцій буває неуточнена етіологія. Буває, що знаходиться збудник, і ми по збуднику визначаємося вже з етіологією. Остаточний діагноз – це порядка 4-5 діб. Раніше госпіталізовані діти залишаються у Березанській центральній районній лікарні. Стан їх на сьогодні задовільний цілком. Вони будуть виписані, щойно завершиться лікування. Нагадаю, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблевському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку, Донецької області. 16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Серед них троє дітей з Кам'янця-Подільського. Перші результати аналізів будуть відомі 5 липня. Сьогодні, 4 липня, стануть відомі результати роботи комісії Миколаївської області. Облдержадміністрації, яка зробить висновок, чи закриватимуть заклад. За словами директорки Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмили Позенюк, зараз робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради працює у таборі «Салют». Вона вивчила соціально-побутові умови в таборі і було прийнято рішення сьогодні забрати дітей з табору додому. Ми їм не проплачували гроші, що взагалі ніякі. Далі дії будуть, ми розриваємо угоду і проплачувати гроші будемо тільки за фактичні дні перебування. Ми їм платити за всі путівки не будемо. Дай Боже нам їх привезти, щоб все було далі. Ми подивимося, яка сума лишається. Можливо, для того, щоб дооздоровити дітей, будемо оголошувати ще один тендер.
Відсьогодні, 4 липня, у тестовому режимі почав працювати додатковий нічний тролейбусний маршрут номер 64 зі сполученням Озерна-Катіон. Про це нам повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть за маршрутом вулиця Панаса Мирного, проспектом Миру, Староконстянтинівським шосе, вулицями Зарічанською, Кам'янецькою та Львівським шосе. Від зупинки Озерна в напрямку заводу «Катіон» тролейбуси відправлятимуться о 4:45 ранку. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Святкування з нагоди 4-ї річниці створення Національної поліції України відбудеться сьогодні, 4 липня, біля кінотеатру Тараса Шевченка, що у обласному центрі. Про це розповідає речниця Нацполіції області Інна Глега. За її словами, на майданчику буде представлено кілька локацій. Усі, хто завітає на святкування, зможуть взяти участь у інтерактивних заходах, спробувати на собі, як діють так звані п'яні окуляри, а для дітей влаштують вікторини. Першим виступатиме поліцейський естрадний оркестр. Початок о 17:00. Одна з локацій буде з транспортними засобами, які сьогодні використовуються поліцією Хмельниччини. Усі бажаючі, в тому числі і дітки, зможуть відчути себе поліцейськими, посидіти за кермом, подивитися, як працює гучномовець, випробувати себе у ролі поліцейського. Буде локація, де працюватимуть наші спецпризначенці, буде спеціальне татамі, де усі охочі зможуть подивитися деякі прийоми самозахисту, спробувати щось навчитися у наших спецпризначенців. Громадяни зможуть ознайомитися зі спецзасобами, засобами індивідуального захисту і навіть приміряти їх. Буде окрема локація для наших малюків, де діти зможуть взяти участь у різноманітних правоохоронних конкурсах. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках вже о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!